Раніше на підприємстві займався виготовленням меблів, розповідає Геннадій Вовченко. З початком війни почали робити протитанкові їжі. Потім на прохання військових взялись за виготовлення буржуйок, каже Геннадій Вовченко. Ребятам холодно. Хлопцям холодно, тому перше, що ми почали робити, це те, що в голову прийшло. Робили з газових балонів. Потім я зробив креслення під лазерну різку, і ці буржуйки дуже просто і швидко збираються. Але треба було витратити один день на розробку креслень. І зараз нам на декількох підприємствах лазером вирізають форми, а ми вже їх збираємо та зварюємо. Буржуйки збирають 30 волонтерів. Загалом залучено понад 100 запоріжців, каже Геннадій Вовченко. За його словами, прилади для обігріву відвозять як по області, так і за її межі. Матеріали знаходять через різні підприємства. Ми через наші зв'язки просимо і люди привозять. Зараз ми майже все, що було безплатно, забрали. Інколи доводиться докупати, але, як правило, люди просто привозять, як заводів, так і приватні особи. Також зараз Геннадій Вовченко зі своєю командою працюють над створенням бронежилетів. Це його задня сторона. Цей бронежилет пройшов війну. Цей бронежилет пройшов війну з 2014 по 2016 роки. Тут видно трохи протерся. Ось те, що ви бачите на мені, воно іншого кольору. Але це повна копія цього бронежилету. Його нам надали військові, сказали, що краще за нього нічого немає. Геннадій Вовченко каже, зараз є необхідність в тканині та захисних плитах на бронежилети. У нас не вистачає ткань, це плотно. У нас не вистачає тканини, це щільний Оксфорд та кардура, і нам необхідна сталь під бронеплити. Сталь 65Г, 30 марганець, Б5 і 30 КГСА. Сталі потрібні від 2 до 8 мм. Виготовлення бронежилетів волонтери почали 5 березня. Вже повністю розробили форми, незабаром відправлятимуть на масове виробництво, розповідає Геннадій Вовченко. Новини на Суспільному, Запоріжжя.